17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії Сергій Барашевський. Вітаю. За фактом пошкодження пам'ятки археології національного значення на території Стільського городища на Львівщині, прокуратура відкрила кримінальне провадження. Сьогодні на місце виїжджала обласна комісія, щоб з'ясувати деталі спорудження фігури Матері Божої та бетонних сходів на території частини середньовічного культового комплексу Білих Хорватів. Нагадаю, у селі Дуброва, що в Миколаївському районі Львівської області, самовільно місцеві мешканці встановили капличку із скульптурою Матері Божої та зробили штучний насип. Детальніше далі у сюжеті. Два дні поспіль у селі Дуброва люди виходять захищати встановлену тут скульптуру. Дай людям закінчити. Розумієш, які селі є? Які були хорвати тому? Які були хорвати? Ти видів хорвати ту? У селі Дуброва, сусідньому до Стільська, що й дало назву городищу і заповіднику, є елементи давнього городища, каже директор заповідника Орест Корчинський. Хоча місцеві мешканці не визнають цю частину кам'яних споруд та келій пам'яткою. Тут самі встановили дерев'яні дверцята і облаштували погреби, де зберігають овочі. Всього таких близько 15. Бульба тут моркова, дичка файна морка. А тепер перед своїми погребами, а в минулому келіями, власними силами звели постамент, бетонні сходи та встановили фігуру Матері Божої. За словами місцевого депутата сільської ради Олега Овсяника, дозволівні у кого не питали, бо немає задокументованих меж заповідника. Пам'ятник Матері Божої. Знайшли місце, зробили, доробляють. Це треба таких людей хвалити, що в селі проживають такі люди. І тут заповідник не порушений нічим, по-перше. По-друге, межі заповідника немає. Були б межі заповідника, тоді могла бути якась розмова. На даний час межі заповідників немає. Все, які претензії можуть бути до жителів села, я не бачу, нічого тут не порушено. Навіть є ці півниці, що їх називають келіями. Це є півниці, тут люди зберігають картоплю. Які наші прадіди зробили після війни. То дідо, бабця там копали для того, щоб була там бульба. Директор заповідника Стільське городище і його відкривач Орест Корчинський називає такі дії місцевих невіглаством. Тут приїжджають люди, учені зі світу, все це бачили, оглядають. Кажуть, що аналогів цій пам'ятці немає. Мається на увазі цей камінь Деравис і цілий той комплекс. Ми живемо в правовій державі і повинні дотримуватися закону. Вони там махати палицями, плюватися. Сьогодні оглядати будівельні роботи у Дуброву приїхала обласна комісія. Її учасникам місцеві мешканці і доводили, що документального підтвердження, що це пам'ятка, немає. Відповідно, свої роботи ні з ким і не були зобов'язані узгоджувати. Наразі в мене є документи, і Стільське городище, пам'ятка національного значення, має інвентарний номер і дійсно внесена до реєстру пам'яток національного значення. Але паспорт, який в мене є і знаходиться в машині, показує, що вона знаходиться тільки в селі Стільсько. Номер пам'ятки археології затверджений Міністерством культури у 2007 році. Крім того, після того, як був створений заповідник у 2016 році, коли був створений заповідник, під його опіку війшло збереження всіх цих пам'яток, які знаходяться на території Стільського заповідника, і в тому числі точкових. В даному випадку оцей точкова пам'ятка, біля котрої ми стоїмо. Доручення заповіднику було виготовлення облікової документації, що вона
вони і почали робити. За словами речниці Національної поліції Світлани Добровольської, мешканців на таких зборах села було понад 50. Окрім кримінального провадження за пошкодження пам'ятки архітектури, яке сьогодні відкрила обласна прокуратура, на місці працювали і правоохоронці. За словами Світлани Добровольської, зараз поліцейські встановлюють особи цих людей і вирішують питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності за масові збори під час карантину. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина. Сьогодні фахівці обстежують будинок на вулиці Скрипника, 31А, де вчора вночі в одній з квартир вибухнув газ. Про це повідомила керівниця Сихівської райадміністрації Галина Гладяк. За її словами, вчора близько пів на другу годину ночі в будинок подали електропостачання, але ще не подали газ. Нагадаю, вчора о 22-й годині в квартирі на вулиці Скрипника, 31А, стався вибух у квартирі на 8-му поверсі. За попередньою інформацією, вибухнув побутовий газ. Пожежу гасили 30 рятувальників та 7 пожежних машин. У пожежі травми отримав 39-річний чоловік. Його госпіталізували в лікарню швидкої допомоги із опіками першого ступеня. Пожежу загасили о 22:55. Більше ми розповімо у наступному випуску новин о 19:00. І впродовж минулої доби на Львівщині зафіксували 8 нових випадків захворювання на коронавірус. Про це повідомили у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Загальна кількість хворих на COVID-19 станом на 8 годину ранку сьогоднішнього дня становить 514 людей, 16 померли, 106 одужали. Зараз на лікуванні у Львівській обласній інфекційній лікарні перебувають 135 пацієнтів, троє в реанімації, двоє на апараті штучної вентиляції легень. Пацієнтку, якій зробили операцію на серці, виписали з лікарні. Тернопільські лікарі провели у Львівському військовому госпіталі операцію на серці, яку досі не робили. Сьогодні, коли минає місяць від часу операції, пацієнтка повернулась додому. Зустрічали її наші кореспонденти. Галина Красницька сьогодні залишає лікарню. Почуваюся я набагато краще, ніж було до операції. Вже зовсім не те, що було, вже я живу. Галину Красницьку зустрічає донька. Другий день народження. Врачі подарували ще шанс на життя. Ну, словами важко сказати. Вдячність висказати. Завдячую їм життям. Пацієнтку із Тернопільщини прооперували 6 квітня. Пройшло 4 тижні після операції, і пацієнтка просто зовсім вона виглядає по-іншому навіть. Говорить без задишки, ходить, рухається, є добрий апетит, нормальні фізіологічні відправи. Тобто пацієнтка вертається до нормального життя. 15 років тому у Галини Красницької діагностували ревматизм серця. Це була ревматична хвороба, багаторічна ревматична хвороба з ураженням, критичним ураженням двох клапанів серця, мітрального і аортального клапанів. І як вже додаткове ускладнення розвинулося, розширилося ліве передсердя пацієнтки. Жінці провели автотрансплантацію серця з редукцією передсердя та заміною клапанів. Операція тривала 7,5 годин. Ці операції в Україні до цього часу не проводилися. В нашому центрі нам вдалося це зробити вперше. Якщо брати в загальносвітовому масштабі, це теж надзвичайно рідкі операції, тому що рідка патологія. Кардіохірург Володимир Мороз, який проводив операцію, каже, що попереду у пацієнтки період реабілітації. Я думаю, тижні 3-4 вона ще буде відновлюватися інтенсивно, а в подальшому вона повинна вернутися до нормального життя, відповідно до свого віку. Вона ще молода жінка, їй 65 років. Мусить бути активною, робити все, що їй подобається. Оксана Цихоляс, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на цю мить. Важливо для вас інформацію, повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.